Слава нації, вітаю на каналі Ветерій я Сашко. Добрий досвід тісної взаємодії і забезпечення нормальними генераторами позицій бойових, тилових і взагалі роботи команди Incognito Group дронарів показало мені один важливий ключовий момент в роботі підрозділів, там де є роботизовані ці всі історії, на якому дуже легко втратити чимало ресурсів. Особливо, коли ви придбаваєте це великою мірою власним і волонтерським коштом, як, зокрема, дронарі Incognito Group 54, генератори яких я обслуговую. І це полягає одна фундаментальна брехня, коли ви на наліпці, на рекламі, на зовнішній оболонці генераторів, які придбаваєте ви самі, вашими ротними касами, взводними, якими завгодно ще, волонтери дарують, там написано, умовно кажучи, 2200 ватів, а по факту для чесного робочого навантаження це 1 кіловатник. І тут ви залипаєте на купу ресурсів, тому що жадібний платить тричі. Показую на прикладі. Це одне єдине розгорнуте відео. Я це систематично показую в коротких відео з різними апаратами на каналі. На одному прикладі показую, де і як варто контролювати і рахувати чесні вати генератора для роботи взагалі і на позиціях бойових, зокрема в реаліях, коли ви його пустили зараз і просто тільки доливаєте пальне в паузах між кабами, дронами, обстрілами, чим завгодно ще. Отже, оці всі пластмасочки, наліпочки, малюночки ви великою мірою ігноруєте. Ігноруєте, бо вони систематично брешуть. Чим дешевший апарат, тим більше на ньому брешуть написи. Вас цікавить набивка на контролері. Оце річ, одна єдина, головна, перша і остання, яка вам забезпечує реальний ток. В інверторному генераторі отут можна бачити набито 1,8 кВт. І це, я наголошую, вкотре наголошую, це максимальне навантаження цієї машини, яке в наших реаліях, зокрема бойової роботи, множимо на 0,8. Отримаємо 1,44. Тобто для цього конкретного апарата чесне робоче навантаження, в якому він здатен працювати адекватно тривалий час для забезпечення роботи позиції, це 1440 Вт. Заокруглюємо до 1400. Все. Пряме не випрямляється. Це максимальна, рахуйте, максимальна мітка спідометра. Педаль в підлогу на машині ви довго не проїдете. І робота дронарів Incognito Group 54 показує ефективність підходу, коли я оці всі речі отут закреслюю, затираю, видаляю їх фізично, їх немає на машинах, і усюди, зараз я на прикладі іншої машини покажу, усюди маркером пишу справжнє навантаження. Тут буде написано 1400 ватів. Все. Одна ця базова, відносно проста маніпуляція, операція вам зекономить і тактично, і стратегічно, тим більше, багато ресурсів в роботі козаків на позиціях і в подальших ремонтах, і обслуговуванні, і відновленні цих машин. Тобто тут розбіжність не критична, тут вони просто максимальне навантаження подають як робоче. А зараз я вам покажу другий апарат, який йшов разом із цим. Там у нас писало 2200 ватів на коробці, а це чесний 1 кВт. Той другий апарат, зараз покажу. Ось оцей китайський брехун, отут писав 2200 ватів. І отут писав 2200 ватів. Я навіть не лишаю шансів козакам на цьому помилитися. Просто
А на комп'ютері, отут відкриваєш, там комп'ютер, є відео на каналі, відкриваєш комп'ютер, там набите 1200. Його 1200 ватів максимум. Значить, робочі 1000. Навіть трішечки менше, але я заокруглив. Все, 1 кіловатник. Ну, також зазначу, що цей конкретно взагалі він легкий. Він легкий на вагу. То я одразу, як його в руку взяв, думаю, ну звідки там взятися 2 обіцяним кіловатам? Немає звідки. Все, майте на увазі. Ну, що це значить в реаліях недосвідчених користувачів? Це значить, що вам кажуть, на позиції треба 2 кіловатний генератор. Ви його придбаваєте там коштом власним чи волонтерським, він приїздить на позиції, ви його часто навіть не обкатуєте, що важливо. Важливо обкатувати нові генератори. Ви його навіть не обкатуєте, відправляєте на позицію, і він не тягне. І ви починаєте забезпечити логістику з позиції, досліджувати, відправляти в ремонт і дізнаєтеся, що ви не можете його відремонтувати, щоб вам тягнув 2 кВт. Бо він не створений тягнути 2 кВт, бо вас просто дурять. І коли в підрозділі сотні і сотні генераторів, і у цих генераторів тисячі і тисячі годин напрацювання на лічильниках, то все це перетворюється в колосальні ресурси. Власні, волонтерські, успіх бойових операцій, успіх бойових вилітів, виїздів і життя особового складу. І в остаточному підсумку наша з вами спільна українська перемога. Пильнуйте, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.